Я знав становище України. Україна. Я знаю позицію України. Україна чекає запрошення до НАТО. Але річ полега на тим, що але справа у тому, що на це мають висловити згоду всі члени Північно-Атлантичного альянсу. Чи ми маємо справу з єдністю і одностайністю? На східній фланзі НАТО? Ні, їх немає. На східному фланзі НАТО ми маємо найбільш сприятливі позиції інших держав, які сприяють позиції України, зокрема в Польщі та прибалтійських державах. Але справа в тому, що переконати всіх інших країн-членів НАТО, континентальних країн Західної Європи, чи буде консенсус на такий швидкий прийом України в НАТО? Я думаю, що ні. Зараз такого консенсусу немає. Питання таке, що робити? Я думаю, що найкращим рішенням було б знайти такі конституційні вирішення, які наблизять Україну до Північно-Атлантичного альянсу якомога ближче, настільки близько, щоб цей консенсус все-таки був. Отже, остаточного рішення тут немає. Остаточних децизій тут немає. Наразі я можу сказати, що є консенсус щодо створення Рада НАТО-Україна і необхідності прийняти такий план підтримки України, військової підтримки. Це є досягнення без сумніву в порівнянні з тим, що є сьогодні. А натомість Рада – це є партнерський союз, який зводиться до повної співпраці. Не лише обмін думками та ідеями, а також обмін інформацією і стратегіями, і так далі, і тому подібне. Сьогодні можна сказати, що це є в меню, але повинно бути набагато більше. Отже, позиція частин країн східного флангу НАТО, напевно, прибалтійських держав, Польщі, зводиться до того, що слід було б вказати якийсь план-графік, тобто календар, що ми розписали в часі, які завдання Україна повинна виконати, в якому проміжку часу. Одночасно слід було б робити оцінку цих завдань, дивитися, як вони реалізовуються, визначати нові завдання для України. Таким чином, щоб мета, якою є вступ України до НАТО, ну, був в близькій перспективі. В перспективі і дій, і думання України, і прагнень України. І так, щоб це було прийнятно для Північно-Атлантичного альянсу. Є питання, що ніхто ніколи не приймав до НАТО країну, яка перебуває в стані війни. І ще є питання територіальної цілісності України. Як мала б тоді функціонувати чи застосовуватися стаття 5? І ще такий аргумент мають такий додатковий, що в такій ситуації, що буде означати, яку цінність матиме ця стаття 5 для інших держав, якщо ми Україну приймемо, а не будемо вести себе згідно положень статті 5. Тому що якщо не виконати стосовно України 5 статті, то і стосовно інших держав теж не використають. Тобто це не є елементом дискусії, але ті, хто сідатимуть за стіл переговорів, і там треба буде приймати рішення, коли вони зустрінуться з таким аргументом, що слід вже приймати Україну до НАТО. Допомога Україні сьогодні навіть не серед країн-членів НАТО, але всіх держав вільного світу, вона зводиться до того, аби створювати різні коаліції. Адже є танкова коаліція, тепер говоримо про літакову коаліцію, можливо, будуть й інші коаліції. А те, що цікаво, що є в цих коаліціях, це те, що 1 березня 2022 року, тобто в перший тиждень агресії, ніхто не думав про таку коаліцію, то взагалі не було на столі переговорів. Те, що з'явилося впродовж півтора року, менш ніж півтора року, це рік і кілька місяців. Те, що ці коаліції з'явилися, вони свідчать про те, що є динамічний процес. І з ментальної точки зору, і з інтелектуальної точки зору. Але одночасно це є динамічний процес еволюції позицій і спільних заходів, і спільних дій. В цьому Польща і дипломатія бере участь. Щоб закрити нашу дискусію, яка стосується вступу України до НАТО. Це питання, воно є завжди відкритим, і не можна сказати перед самітом, що щось є абсолютно неможливим.
консенсусу поки що немає, якщо ми говоримо про саміт НАТО. Але якщо ми говоримо про Раду Україна-НАТО, то тут консенсус є. І я ще не чув жодного голосу проти створення такої ради.